Усім привіт! Ні для кого не буде новиною ситуація, яка склалася в даний час. Вірус захопив весь світ і вагомо повпливав на наше активне шкільне життя. На жаль, наше навчання тимчасово призупинено. І це мене дуже засмучує, адже парламент дбає не тільки про дозвілля учнів, а й про навчання. Дякуючи сучасним технологіям та старанням наших учителів, ми рухаємося далі, використовуючи сучасні технології дистанційного навчання. Для цього ми будемо користуватися освітнім інструментом JSuite Education. Ця платформа дозволяє легко організувати в електронній формі навчання, створювати та перевіряти завдання. Оцінювання роботи буде відбуватися в уже усім відомій системі ОКО. Тож, закликаю вас, перше, перевірити свої акаунти, друге, приєднатися до класів, і виконувати поставлені вчителями завдання. Не варто ігнорувати цей процес і втрачати час, граючи в своїх гаджетах. Все в наших руках. Я вірю в вас, мої дорогі ліцеїсти.